Згідно закону про мобілізацію, загальну мобілізацію, призупинено призив на військову строкову службу. Призовники не призиваються. І військовослужбовці строкової служби, які зараз служать, вони не направляються, де проводяться бойові дії. Так що батьки можуть бути спокійні. Військово зобов'язані громадяни України від 18 до 60 років, якщо узнали, що проводиться загальна мобілізація, вони повинні прибути до Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і або поновитися на обліку, або уточнити документи, при собі повинні мати військовий квиток або тимчасове посвідчення. Також тимчасово переміщені особи, які евакуйовані там з міст, де ведуться активні бойові дії і проживають на території міста Сміла, вони теж повинні з'явитися до територіального центру комплектування з певними документами і відновитися на тимчасово встановлюється на військовий облік у нас в ТЦК. Вже є люди, які стали, і певна кількість вже поїхала на фронт. Люди мають чекати повістку, щоб з'явитися в військкомат, чи маючи інформацію, вони мають? Вони не обов'язково отримувати повістку. Якщо об'явлена загальна мобілізація, це вже є підставою для того, щоб відвідати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.